Розбійний напад під Києвом. У Гливасі четверо зловмисників вдерлися до будинку депутата від Народного фронту Павла Пинзеника. Нардепа та його дружину зв'язали та почали допитувати, де знаходяться гроші та цінності. За інформацією ЗМІ, з будинку винесли 40 тисяч доларів, 20 тисяч євро та коштовності. В поліції напад підтвердили, однак переконують, сума вкраденого інша. Сума, яка була зазначена, вона не відповідає дійсності. Яка це сума, я не можу її озвучувати, тому що власник не давав нам такого дозволу. Вони зв'язали господарів, потім під загрозою застосування фізичної сили і насилля забрали в них грошові кошти і зникли з місця пригоди. Потрапляли вони через вікно першого поверху. Зараз поліція вживається всі необхідні заходи, першочергові дії, слідчі, а також розшукові, для того, щоб встановити цих осіб.